Слободян Миронович з Чорногорії приїхав до Хмельницького з виставою «Остання година Негоша». Із нею він побував на 4 континентах – Євразії, Південній та Північній Америці, Австралії. За його словами, виставу показував 1500 разів. В Україні актор вперше. Негош – саме відомий письменник, поет, митрополит Чорногорії, котрий жив у 18 столітті. Мене запросила Ніна Мазур, театральний критик, письменниця, котра живе в Гановері. Я можу сказати, що Хмельницький дуже гарне, старе місто, дуже доброзичливі люди. Родзинка цього фестивалю – моновистави показуватимуть мовами оригіналу. За словами директора Хмельницького монотеатру «Кут» Володимира Смотрителя, за 20 років фестивалю у ньому взяли участь 80 учасників 40 країн. Світу. Всі актори, які представляють ту чи іншу країну, а це Монтенегро, це Казахстан, Вірменія, Литва, Іспанія, Ізраїль, ну і, звичайно ж, Україна, всі працюють рідною мовою. Це дуже важливо, тому що ми багато років намагалися, ну, щоб хмельничани, глядачі могли нас вірно зрозуміти, що тільки рідною мовою актор зможе висловити абсолютно все, що у нього накопичилося всередині. Відомий фестиваль, який входить в ЮНЕСКО. 10 років він проходив в Києві, а потім мені вдалося, як то кажуть, перетягнути його на базу Хмельницького міського монотеатру «Кут». Я хочу сказати, що це єдиний в світі фестиваль театру одного актора, а їх 10. Це єдиний фестиваль, який відбувається на базі монотеатру, тобто моновистави і монотеатр. Розпочнеться 21-й міжнародний фестиваль «Відлуння» завтра, 8 червня, українською виставою «Бій з тінню». Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.